Делегація Української греко-католицької церкви бере участь у папському синоді. 30 вересня у Ватикані розпочалася 16-та звичайна асамблея папського синоду єпископів, яка триватиме до 29 жовтня. Заради синодальної церкви – сопричастя, участь та місія – головна тема синодальної зустрічі католицької церкви. Українську греко-католицьку церкву на ній представляє Блаженніший Святослав та владики Богдан Дзюрах і Теодор Мартинюк. 30 вересня перед собором Святого Петра у Ватикані відбулося екуменічне молитовне чування «Тогезе». До участі були теж запрошені діти та вчителі католицької церкви Свята Софія і хору «Лібертон», що діють при прокатедральному соборі Української греко-католицької церкви в Римі. Серед учасників хору є діти з родин вимушено переміщених осіб з України через війну та діти української діаспори в Римі. У Києві молитовно вшанували жертв Бабиного Яру. Подія відбулась на території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр у Києві. Міжрелігійна молитва проводиться вже третій рік поспіль. Українську греко-католицьку церкву представляв митрофорний протоієрей УГКЦ Олекс Петрів. Храмове свято відзначили в Покотилівському Свято-Покровському монастирі чину Святого Василія Великого на Харківщині. З нагоди празника Покрову Пресвятої Богородиці до монастиря завітали владика Василій Тучапець, екзар Харківський УГКЦ та владика Павло Гончарук, єпископ Харківсько-Запорізької дієцезії Римо-католицької церкви, а також духовенство, монашество та віряни з різних куточків України. Напередодні в суботу з Катедрального собору Святого Миколая Чудотворця в Харкові до монастиря вирушила піша проща, але вона з огляду на безпеку була нечисельною. Кілька десятків прочан пішки подолали шлях у 20 кілометрів, під час якого молилися за українських воїнів та за перемогу і мир в Україні. У Трускавці освятили пам'ятник митрополиту Володимиру Стернюку. Подія відбулась на подвір'ї храму святого пророка Іллі. Розпочали урочистості чином архієрейської вечірні напередодні свята Покрова Пресвятої Богородиці, яку очолив владика Ігор Возняк, митрополит Львівський, у співслужінні архієпископа Кульбокаса, апостольського нунція в Україні та владик Володимира Війтишина, Ярослава Приріза, Михайла Колтона, Григорія Комара, Петра Лози, Богдана Манишина та священ Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Після завершення богослужіння відбулась духовно-мистецька програма. Італійські актори впродовж вересня дарували українцям усмішки. Впродовж 24-29 вересня східні терени України відвідала італійська трупа фокусників та клоунів «Театр без кордонів». Разом із владикою Максимом Рябухою, єпископом-помічником Донецького екзархату, італійці подарували радість дітям, молоді та усім охочим глядачам у містах Херсон, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Харків. Подорож Україною італійського театру без кордонів розпочалася з 16 вересня у Львові. Загалом відіграли 31 концерт, проїхали 3000 кілометрів Україною та на собі відчули, що таке російські обстріли у Херсоні. 222 катехитів разом з владикою Миколою Семенишином відзначили День катехита в Івано-Франківську. Подія відбулась 30 вересня. Відтак владика Микола вручив 222 грамоти катехитам на канонічну місію – благовістувати Слово Боже через катехізації та християнські науки. Окрім того, єпископ-помічник вручив дипломи випускникам катехетичного педагогічного факультету Івано-Франківської академії Івана Златоустого, які навчались впродовж 3 років та успішно завершили курс. Владика Йосафат Мощич поблагословив пожежний автомобіль для Збройних сил України. Пожежна машина придбана на пожертви добродії в парафії Різдва Пресвятої Богородиці і Святого Антонія у місті Чернівці. Вже незабаром пожежний автомобіль буде передано на потреби бригади, що звільняє українські землі від ворога на запорізькому напрямку. У Львові триває екуменічний соціальний тиждень. Традиційна подія осені відбувається цьогоріч із 4 по 7 жовтня. Тема заходу цього року – «Від війни до сталого миру через справедливість та солідарність». 12 подій, 60 учасників. В Українському католицькому університеті міжнародний форум об'єднає впливових людей з різних країн, які рефлексуватимуть про війну та сталий мир. 6 жовтня у панельній дискусії «Чи отримав світ щеплення від російської пропаганди» візьме участь отець Ігор Яців, керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви і директор живого телебачення. У Києві презентували сучасний переклад Біблії українською мовою. Подія відбулась 28 вересня у соборі Святої Софії. Праця Українського біблійного товариства на чолі із Георгієм Комендантом була завершена в співпраці з католицькими, православними і протестантськими церквами України. Вона тривала 25 років. Українську греко-католицьку церкву на урочистому заході представляли отець Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків УГКЦ в Україні, отець Микола Сулима, канцлер патріаршої курії УГКЦ та член центрального управління Українського біблійного товариства. І отець Ігор Шабан, голова комісії УГКЦ з міжконфесійних та міжрелігійних відносин.